Шахраїв, які прикривалися кредитною спілкою, викрили на Тернопільщині працівники служби боротьби з економічною злочинністю. Подробиці у відеоматеріалі. Шахраїв, які прикривалися кредитною спілкою, викрили на Тернопільщині працівники служби боротьби з економічною злочинністю. За рік часу їм вдалося видурити у мешканців області близько півмільйона гривень. Свою роботу кредитна спілка товариство «Лексфорд» розпочала на Тернопільщині ще на початку 2014 року. Оголошення про кредити без застави і на вигідних умовах вони розмістили у місцевих газетах та інтернеті. Саме у той час і почали звертатися в правоохоронні органи і перші потерпілі. Управлінням боротьби з економічною злочинністю УМВС України в Тернопільській області разом з слідчими за допомогою прокуратури області проведено спецоперацію по затриманню групи шахраїв, які на протязі більше ніж півроку дурили мешканців Тернополя під приводом надання кредитних коштів витягували з людей гроші. На жаль, наші громадяни недобре читають договори, і вдалося шахраям з окремих людей від 2 до 40 тисяч гривень витягнути по цій шахрайській схемі. Після того, як людина оплачувала вказану суму, працівники спілки знаходили ще якісь недоліки у документах, що затримувало видачу бажаних грошей. Таким чином вони переконували своїх клієнтів сплачувати ще й страхові внески, розрахуватися наперед за послуги банку, який переказував кошти. Кілька днів гроші, які були обіцяні, не надходили. Був телефонний дзвоник, в якому повідомлено, що гроші перераховуються, що досить мене сильно схвилювало, тому що я неодноразово працюю із банком, і сама зарплатню отримую у банківських структурах. І коли йде слово «перераховуються», воно застерігає, якось насторожує людину. Коли почала уважно перечитувати я усі документи мною підписані, вийшло, що це зовсім не кредит, а просто шахрайство. Чекати Лариса Богданова не стала, а одразу пішла до правоохоронців із заявою про шахрайство. Як з'ясувалося пізніше, заяв від таких, як вона, уже більше 40. Кредитна фірма «Лексфорд» зареєстрована у Києві, але вони мали фірми-клони під іншими назвами, такими як товариство «Рекордфінт», «ПП Медвар», «ПП Лайндустрі», «ПП Рокос», «ПП Депозит Груп». Ми вимушені були взяти цей кредит для відкриття свого бізнесу. Син займається виробництвом, столярним виробництвом. І таким чином, значить, треба було взяти 300 тисяч. Обіцяли нам швидко зробити. Приїхали ми з сином, зустріли нас дві дівчинки, доволі, значить, такі елегантні, цікаві. Обіцяли, за 2-3 дні гроші будуть. Але перш чим взяти гроші, кредит треба заплатити заставу. Заплатили ми 10 тисяч. От. Вони сказали, що добре, їдьте додому, через 2 дні гроші на вашому рахунку будуть. Приходять 2 дні, дзвінок, приїжджайте, бо щось не в порядку. Треба, розумієте, внести ще заставу страховка, бо зараз таке время, значить, ще 10 тисяч. Коротше, ми заплатили 21 тисячу. Перший внесок ми дали 5,5 тисяч. Вони сказали, що вони гроші заказали, через день буде. Але так як це в нас вже йшло, так як субота, неділя, вихідні, вони сказали, що на понеділок гроші будуть приїдете. Так грошей на понеділок не було. Потім до мене сказали, що важливо би оплатити принаймні хоч половину цієї суми, що я б добрала. Що це буде більша гарантія, що я скоріше візьму гроші. В Тернополі працювало троє спільників і одна жінка з Івано-Франківська. Наразі ми затримали трьох шахраїв, і вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Ще одна підозрювана поки що дома, оскільки вагітна. Усім їм висунуто обвинувачення за статтею 190 частиною 3 Кримінального кодексу України. Шахрайство, розповів Олександр Богомол. Нас зараз задокументовано близько 17 епізодів. В своєму Фейсбуці я написав інформацію. Прошу звертатися інших потерпілих, які потерпіли від діяльності цієї злочинної діяльності шахраїв. Прошу звертатися в міліцію. Ми будемо намагатися повернути кошти, в будь-якому разі дотримуватись того, щоб шахраї понесли покарання. Правоохоронці переконані, що оголошення типу кредит без застави, кредит за 20 хвилин, кредитування на вигідних умовах без довідки про доходи та застави та інші – це на 90% шахрайство. Аби не потрапити у пастку, міліціонери радять перевіряти дані про ту чи іншу кредитну спілку на сайті в єдиному реєстрі фінустанов. Ця інформація відкрита, і її можна знайти в інтернеті. Будьте обережні!